відзначають національне свято День Незалежності у Вашингтоні. Цьогоріч воно буде незвичним із танками. Парад військової техніки анонсував президент Дональд Трамп. Також обіцяють авіацію та військові оркестри. Чи сподобалася американцям така ідея святкування? Далі у сюжеті. Танки на вулицях Вашингтона. Напередодні їх розмістили біля меморіалу Лінкольна. І це не підготовка до навчань чи чогось подібного. У столиці Сполучених Штатів сьогодні пройде військовий парад з бронетехнікою та літаками. Раніше паради з танками в Вашингтоні проводили, наприклад, 1957 року до інавгурації Дуайта Ейзенхауера або 1961 року до інавгурації Джона Кеннеді. Востаннє публіка бачила бойові машини на вулицях міста 1991-го, коли святкували закінчення війни в Перській затоці. Нинішній парад днями анонсував Дональд Трамп, пообіцявши показати кілька новинок. Зокрема, танк М1 «Абрамс». Прихильники у захваті. Йдеться про День Незалежності. Думаю, військовий аспект боротьби за незалежність добре координується з показом танків. Утім, не бракує і противників ідеї Трампа. У Штатах нині триває кампанія перед президентськими виборами 2020 року. Багато хто вважає, що Трамп використає парад для власної агітації. Та й задоволення не з дешевих. Коштуватиме платникам податків не менш як 2,5 мільйони доларів. Це вже через край. Мені не подобається, що податки витрачають на подію, яку влаштовують, переважно, щоб потішити его особи-нарциса на ім'я Дональд Трамп. Прихильники і противники Трампа та його ідеї з військовим парадом навіть влаштували акції під Білим домом в один і той же час. Утім, до обіду політичні суперечки та словесні баталії мають стихнути, бо для американців День Незалежності – переважно сімейне свято. З костюмованими парадами, пікніками, феєрверками – це символ єдності та національної гідності. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».